Говоримо про медичну реформу, її другий етап. Він почнеться з 1 квітня. Що нас очікує, хто нас буде лікувати, які лікарні, і чи вистачить тих грошей, які виділені для того, щоб людину пролікувати. Говоримо ми про це з Вікторією Мілютіною. Це директорка Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я. Рада вас вітати, Вікторія. Отже, дійсно багато точиться зараз таких розмов, і трошки є паніка щодо того, чи вистачить тих коштів, які виділяються на людину. Але ж почнемо з того, що це гроші йдуть за пацієнтом. Так було з першим етапом, так, якщо ми там заключили, уклали угоду з дільничним там терапевтом, все нормально, далі лікуємося. Як далі лікуємося? Згідно закону про державні фінансові гарантії, який прийнятий в грудні 2017 року, почали зміни фінансового механізму. Спочатку на первинній ланці, як було затверджено законом, вони почали з 2018 року. І багато вже харків'ян, 2 мільйони 70 тисяч мешканців Харківської області уклали декларації зі своїми сімейними лікарями, дільничними лікарями, педіатрами. І отримують первинну допомогу. Також працює програма «Доступні ліки», яку ми адмініструємо. Ми, Національна служба здоров'я України, адмініструємо з 1 квітня. І багато користуються мешканців міста Харкова і Харківської області ліками щодо програми «Доступні ліки». Зараз з 1 квітня стартує наступний етап зміни фінансового механізму, механізму фінансування закладів вторинної ланки спеціалізованих, тобто наших лікарень, до яких ми звикли і до яких ми звертаємося в випадках, коли наш сімейний лікар не може впоратися з проблемою. Важливо, що зміниться для нас, як для пацієнтів, що ми повинні знати. Важливо, щоб у нас, коли необхідно буде звернутися в лікарню, щоб у нас була діюча, ну, заключена декларація з сімейним лікарем. Якщо вона ще у вас не заключена, я дуже прошу наших шановних мешканців Харківщини заключити декларацію з сімейними лікарями. Вони залюбки, вони дуже цього чекають. Це перше. По-друге, вас може, ну, при наявності декларації, не тільки сімейний лікар може направити вас на стаціонарне лікування, але і там лікар-спеціаліст, лікар, який вас там консультує. Якщо ми кажемо про випадки, що людина, коли потребує екстреної допомоги, то люба людина, яка потребує екстреної допомоги, є в неї декларація чи немає, вона буде отримувати екстрену допомогу любий мешканець, який цього потребує. Ну, і там зараз суперечки виникають щодо того, і паніка у людей, що ці виділені кошти, ну, наприклад, зараз там умовно візьмемо там 16 тисяч гривень на лікування інфаркту. Це мало неможливо людину вилікувати за ці гроші. Що входить в перелік обов'язкових так послуг, ну, наприклад, при інфаркті. Що туди входить? Що людина отримає за ці, умовно кажучи, 16 тисяч гривень? Ну, по-перше, щодо грошей, давайте ми повернемося, що є певні групи в певних, ну, в системі, яка зараз отримує, так сказати, субвенцію, і ми не знаємо, як це, ми не контролюємо ці гроші. Фінансується ліжечко в стаціонарі, ліжечко, а не пацієнт. Ми від цього фінансування, від розмазаної такої грошей по всій території країни, переходимо к фінансуванню за результат. Плюс ми сформували певні вимоги до лікарень, щоб людина, яка попадає в лікарню, отримувала безпечну медичну допомогу, щоб там їй змогли в лікарні надати медичну допомогу, а не був сарай. Да, щоб там було обладнання, щоб там був штат, який спроможний надати допомогу. Наприклад,
одна з 10 лікарень, куди потрапляють пацієнти, може лікувати інфаркт, як там, як так, ну, по сучасним протоколам. А також одна з 10 лікарень, в які, я маю на увазі, ну, по Україні цифри, на Харківщині ці цифри ще, ну, ще менше. Я зараз вам їх не назову. І одна з 10 лікарень спроможна лікувати інсульт. В остальних, врешті 9, людина інвалідизується або, ну, помирає. Належної допомоги там не надається. Сучасною. Ми маємо на увазі сучасну допомогу. Ну, тобто, тому... сучасно, це що мається на увазі? Це те, що є якісь тромболітичні засоби, які допоможуть. Якщо ми спершу, кажемо так? про інсульт, то в першу чергу це наявність візуалізації, щоб лікарі могли визначити, що там дійсно є інсульт, де він знаходиться. По-друге, необхідний штат спеціалістів. І по-третє, це наявність там, ну, препаратів, які вони надають в терапевтичне там вікно. А при інфаркті це наявність ангіографа, спеціально такого медичного обладнання, і стенти. Наприклад, ну, штати, ну, і так, ну, тобто, далі. Тобто, штат, це зрозуміло. Тобто, це те, той мінімум, який мінімум. Та, надається. Якщо говорять про те, що там виділених коштів на якусь одну цю нозологію, як кажуть медики, ну, на інфаркти, інсульти, там, пологи, серед таких, так, головних моментів нашого життя не вистачає, то чи будуть звідки ще надходити кошти для того, щоб це було повноцінне лікування, людина все ж таки не просто вижила, а була повноцінна, мала лікування, згідно, і життя? Ну, на 20-й рік діє закон України, бюджет України. І бюджетом України затверджено 72 мільярди гривень на програму медичних гарантій. Загалом це більше на 20%, ніж в минулому році було така, за той же період, медична субвенція. Ми сподіваємося, що при раціональному використанні цих, ну, коштів вистачить. Чомусь в минулому році нікого це питання не цікавило, як кошти використовуються і чому їх там вистачає або ні. Ну, добре. По-перше, раз. Два. Затверджені на минулому тижні тарифи, за якими буде, ну, оплачуватися закладам по договору з Національною службою здоров'я медична допомога по факту наданої допомоги. І ці тарифи прораховувались спеціалістами, експертами. Була відкрита процедура, ну, ми залучали експертів як, ну, представників професійної спільноти, і ви могли, якщо ви експерт, ну, там, в лікуванні інфарктів, ми могли подати заявку і долучитися до обговорення. Ми проводили в минулому році багато зустрічей, багато круглих столів, де затверджували документи, що саме входить в тариф, чому він так, в чому він так, ну, такого розміру. І також був проєкт, де вивчався досвід клінік Одеса, Львів, Полтава, ну, з розрахунки, ну, і в середньому розраховувалась вартість послуги. Помічу, що лікарні з, ну, успішні лікарні, досвід брався успішних лікарень, тому що чим успішніша лікарня, тим, ну, кращий результат, тим, ну, і кращий результат, і собівартість випадка менше. І якщо ми візьмемо, проаналізуємо там всі пологи, які були там в цих регіонах, то вони нас там певно, ну, в середньому нормальні фізіологічні пологи там до 4 тисяч гривень вартість. Якщо ми візьмемо там в окремих, наприклад, містечках, ну, не нашої області,
там, наприклад, в Одеській області там є такий роддом, де 40% пологів закінчувалися ускладненнями. Там дуже маленька кількість пологів, і середня вартість пологів в такому маленькому роддомі з низькою кваліфікацією персоналу складала близько 13 тисяч гривень. При тому, що в 20 кілометрів по гарній дорозі, в гарній центральній районній лікарні з пологовим відділенням, вартість пологів складала десь там, ну, 3,5-4 фізіологічних пологів без ускладнень. Вікторія, скажіть мені, будь ласка, а от взагалі буде якась конкуренція між лікарнями через те, що, ну, будуть боротьба за пацієнтів, так би мовити, щоб до них саме привозили цього пацієнта, щоб вони отримували ці кошти? Якщо ми, ну, ще один принцип, ну, крім декларації, ще що ми можемо робити з 1 квітня, дуже дякую за таке запитання, це екстериторіальність. Ви можете звернутися в будь-яку клініку як пацієнт, в будь-яку, яку ви хочете, зі своєю проблемою, і кошти Національної служби здоров'я підуть за вами, угу, де хочете, в будь-якому місці. Це, ну, саме для цього і потрібна декларація, щоб ми бачили, куди за, який заклад за вас сплатити кошти. А щодо послуг, ну, да, буде певна конкуренція. Виграє заклад, і зараз виграють заклади, в яких є пацієнти, а не в яких є пусті ліжечка, або в яких є маленька кількість, ну, тих же пологів. І щодо ще, щодо грошей, будуть ще додаватися звідкись гроші? Міністерство охорони здоров'я, місцеві влади, вони теж можуть вкладати і будуть вкладати, так? Да, це дуже, ну, да, зараз всі лікарні, майже всі в Харківській області, закінчується перетворення там трьох закладів, вони являються комунальними, некомерційними, автономізованими підприємствами. Це така форма господарювання, яка дозволяє, власник той же залишився, громада, ну, і, ну, тобто, там. І все буде залежати від керівника, від головного лікаря. Як ні, він просто, буде? Просто такий заклад, він більш мобільний. Тобто він не тільки залежить від жорстких таких по кошторису виплат казначейства. Ні. В нього є декілька кошиків, з яких він може отримувати гроші. В першу чергу це по договору з Національною службою здоров'я. Це більша кількість грошей. Але там може бути і гроші від місцевої влади, гроші від власника, наприклад, гроші за платні послуги, гроші, ну, ну, по там, ну, по іншому. Ну, Міністерство охорони здоров'я теж якісь? Міністерство охорони здоров'я, у кожного представника влади своя роль. Верховна Рада, вона формує закони, затверджує бюджет. Міністерство охорони здоров'я формує галузеві стандарти, впроваджує політику щодо галузі. І в 20-му році за Міністерством охорони здоров'я залишаються дороговартісні програми. Тобто по інфаркту це закупівля стентів, по інсульту це закупівля тромболітики, актилізи, ну і там, ну, і інші там ще програми, які вони, якими вони зараз опікуються. Національна служба здоров'я впроваджує програму медичних гарантій, закупає у закладів медичні послуги в пользу пацієнтів. І також ще ведеш реімбурсацію. Це теж наше. Місцева влада, яка є власником закладу, вона дбає про заклад. Є це затверджено в певних статтях законів, а також з 1 січня вступили статті 89-90 до бюджету.
що потрібно дбати про заклад. Інвестує в заклади при необхідності, розвиває заклад, ну, як відноситься, так сказати, ретельно, як до своєї власності. Якщо ми проаналізуємо 2019 рік видатки, то там в середньому по Україні близько 13% бюджету закладів це було від місцевої влади. Ми плануємо, що в 2020 році такі ж видатки, я впевнена, будуть надалі. Я дякую, Вікторія. Звісно, за ті хвилини, які є в ранковій програмі, неможливо все охопити. Ми ще будемо повертатися до цієї теми, роз'яснювати, щоб люди були готові до другого етапу медичної реформи і розуміли, що буде з ними далі.